Сергій Лещенко зараз з нами на зв'язку. Сергію, ви мене чуєте? Будемо говорити? Так, ви мене. Так, добрий день. Давайте обговоримо візит президента Зеленського, тому що на різні фрази розтягнули медіа кожне його слово. Ще й війна, і завершення війни не таке далеке, як здається. Давайте аналізувати, а далі вже підемо по питанням. Спочатку ваша реакція, а потім підемо по конкретним моментам і по плану перемоги, зокрема. Треба розуміти, що план перемоги, він не розголошений, він буде представлений особисто президентом України, американському президенту Джо Байдену. А до того моменту ця інформація є виключно, скажімо, дозована повідомленою і містить дуже загальні обриси плану. Це 5 пунктів, 4 основні і один додатковий. Додатковий може бути реалізований вже після війни. В цих пунктах деталі щодо, перше, які треба політичні рішення ухвалити, друге, оборонний. Третє – співпраця в розвідувальних структур, також спільна економічна робота України та країн-партнерів для того, щоб справедливий мир був для України. І також необхідно гарантувати для України безпеку на майбутнє, тобто отримання гарантій співмірних з організацією Північно-Атлантичного договору. Андрій Єрмак більш розлого це пояснив, виступаючи на засіданні Ради міжнародного співробітництва Council on Foreign Relations, міжнародної стосунків в Америці. Мова йде про запрошення України до НАТО. Ми до цього в ефірі не раз обговорювали формулу миру, тепер ми говоримо про план перемоги. Це за словами... документи. Да, різні це документи. Різні документи. І скажіть, будь ласка, ще раз нагадайте нашим глядачам, в першу чергу, цей документ буде представлено Байденом, особливо особисто Володимиром Зеленським. Яка головна мета цього документа, щоб у свідомості наших глядачів це були окремі формати, різні формати? І, будь ласка, давайте трошки такий лікбез зробимо. Основна мета плану перемоги – це зробити або перемогу України реалізованою як факт, або змусити Росію під впливом ухвалених рішень плану перемоги погодитися на врегулювання в той спосіб, який задовольняє Україну. Тобто, грубо кажучи, якщо Росія усвідомлена того, що заявлені ці пункти будуть реалізовані і, відповідно, нічого доброго їх не чекає. Не секрет, що серед іншого Україна просить удари далекобійними ракетами по російській території. Якщо ці пункти реалізовуються, Росія усвідомлює, що їй нічого доброго не світить. Вона погоджується на переговорний процес за українським сценарієм, який передбачає якраз план Володимира Зеленського, 10 пунктів, які ми називаємо формулою миру. Яких кроків, яких рішень від союзників ми очікуємо на конкретно план перемоги України? І якщо ви так можете собі дозволити... Ми переходимо вже в обговорення суті, а ми маємо дочекатися, коли президент представить його американському президенту. Очевидні пункти вже трохи в пресі обговорюються. Це все-таки удари далекобійні, і це натівська перспектива для України. Очевидно, мова йде також про використання американських, не американських, а європейських ресурсів Росії. Тобто в США не так багато російських цінних паперів там і так далі. А от якраз в Європі дуже багато російських грошей. Отримання для справедливого миру цих коштів теж, очевидно, є важливим для України. Але я вам не можу казати, що це є частиною якраз плану перемоги. Просто це очевидні теж моменти, які для України є вкрай важливими. Крім Америки, це, звичайно, країни-партнери – Франція, Німеччина і Великобританія. В першу чергу, Британія, США. І пресі активно обговорюють, якщо Америка не може дати дозвіл бити Атакамс по російській території, то хоча б нехай не блокує право бити британськими ракетами Storm Shadow по російській території. Але дозвіл отримувати, така потреба є, тому що там є американські компоненти. Тобто не може Британія самотужки дати такий дозвіл. Німеччина залишається, ви бачите, в традиційному своєму режимі. Шольц не хоче давати дозвіл на Тауруси. Французькі ракети Скальп теж були б дуже доречними для того, щоб реалізувати план перемоги.
Ви правильно сказали, що штовхає вас до обговорення суті, якої ми ще не знаємо, але все одно реакція на ту суть має бути та, на яку ми давно очікуємо. Це і дозвіл на використання далекобійної зброї, і тиск Заходу на Росію, примушення її до мирних переговорів не на безкомпромісних і виключно її умовах. Тобто цим рішенням на зараз що заважає? Страх перед Росією, перед Путіним, він лишається? Це може бути таким загальним знаменником? Ну, тут унікальний момент для президента Джо Байдена. Він закінчує свою каденцію, закінчує політичну кар'єру. Для нього це можливість на мажорній ноті завершити це, увійти в історію як людина, яка колись Рональд Рейган вбив імперію зла, тепер Джо Байден разом з Володимиром Зеленським можуть доконати імперію зла, яка так і не розвалилася з кінця 80-х, початку 90-х. Тому цей шанс в нього є, чи він на нього наважиться, це виключно вже американська політика, нам не втручатися не варто, але шанс є. Пункт перший, пункт другий, сам президент сказав, якщо Джо Байден такі дозвіли не дасть, то це буде жах. Це в інтерв'ю «Нью-Йоркеру» минулого тижня президент озвучив, інтерв'ю вже опубліковано, можна теж його побачити. Ну, зрештою, залишається ця традиційна та фобія, що можливо це якась червона лінія чергова, але Україна кожного місяця показує, що червона лінія це просто виключно така репліка або фраза в лексиконі Путіна. Вже і території російські зайняті українськими військами, вже і удари ведуться по російським складам, арсеналам, вже і долітає до аеродрому Оленя, звідки злітають стратегічні бомбардувальники, і все одно розповіді про червоні лінії. Ну, зрозуміло, що Путін не піде на ядерну ескалацію, тому що це означає кінець для нього і для його держави. В першу чергу від нього відмовляться його союзники або нейтральні країни, які виступають за скорочення поширення ядерної зброї в світі, це Китай, Індія і так далі. Тому така є історія. Тобто ця фобія, вона присутня. Американські політики часом старшого покоління живуть у цих реаліях холодної війни досі, хоча вже здавалося варто від цього відійти. А друге, це все одно є частина лобі, яка вважає, що ну, давайте вже з Росією відновлювати стосунки, все одно там є багато ресурсів, які можна споживати, на які можна претендувати, тим більше вона вже послабила недостатньо, Україна її послабила, а ми зможемо задешево домовитися з Росією, тепер як далі використовувати ці ресурси. Тут нам не хотілося бути таким, знаєте, загонщиком, якого просто використовують, а потім споживають ці результати інші люди. Тому ми виступаємо в ролі ініціаторів, в маю на увазі президент і офіс ініціаторів плану перемоги. Тобто, якщо вас справді цікавить війна, яка закінчиться не перемогою Путіна, то треба зробити оці пункти. Їх не так багато, і вони дуже зрозумілі, навіщо вони потрібні. Якщо ж це далі просто розповіді, риторика і так далі, для того, щоб займатися окозамилюванням і не приймати цих рішень, ну, тоді теж треба це сказати прямим текстом і позбавити нас ілюзій. Тому що, ну, знаєте, ми ж постійно почуємо... Але ж бачите, це дипломатія, прямим текстом ніхто не каже. Так, так, це дипломатія, прямим текстом ніхто не каже. Час. Можливо, час, звичайно. І для нас цей час давно настав. От ми зараз з вами говоримо, а є повідомлення про повторні атаки на Харків. Удари прийшлися по 4 адміністративних районах Харкова. І щоденно від рішення наших союзників... Ну і по Запоріжжю вже перші прильоти, бачите? Так, так. І ми щодня фіксуємо. Такого ніколи не було. Просто зараз ми говоримо про те, що нам потрібна ця допомога і ця підтримка. І Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, нагадав про червоні смішні лінії. Можемо говорити російського брехливого діда, тому що цей термін і метафора, до якого він не дуже грамотний, постійно вдається, вона вже відверто смішить, але знову таки, смішить цивілізоване, грамотне населення. Але ось так на цьому зупинимося. Сергій, я вам дякую, тому що про Харків хочу ще... Дякую вам.